Доброго ранку. Чи ви мене бачите, чи ви мене чуєте? Як зв'язок? Щось якось напишіть, щоб я змогла сама спочатку зорієнтуватися, як це працює, де я бачу ваші повідомлення. Ага, ви піднімаєте руку, добре, я бачу якісь там вже емодзі. А ви мене чуєте, так? Я... Ich vermute, wenn Sie also Hände heben, dann ist ja. Aha, entschuldigen Sie hören mich? Okay, gut. Aha, und hier sehe ich schon. Okay, ja, danke. Dann. Добре. Тоді я так думаю, що ми можемо починати. Вже 10 ранку. У нас зараз 42 слухача. Я думаю, що буде трішки ще більше. І тоді я зараз розповім, хто я, де я зараз знаходжусь, та хто сидить поряд зі мною. Хто ще не знає, мене звати Тетяна Роговська. Я сама лікарка з України. Знаходжусь у Німеччині з березня минулого року, вже один рік. Як я тут, і так як я цей шлях підтвердження своєї освіти в Німеччині почала ще трішки раніше, ніж, можливо, багато з вас, я це почала робити ще задовго до війни, тобто вивчати німецьку мову, також шукати усю відповідну інформацію, готувати свої, збирати документи. І тому, коли я вже переїхала у Німеччину у зв'язку з війною, раніше, ніж я це планувала насправді, мені пощастило отримати цю позицію при лікарняній палаті Саксонії, тому що саме лікарняна палата тоді також зробила цю ініціативу за допомоги колегам, українцям, котрі через війну опинилися в Саксонії та хочуть тут почати працювати. Тому зараз я вам представлю, перед зі мною сидить пан Кьолер, він є очільником відділу, котрий відповідає за зв'язок з громадськістю та пресу при лікарняній палаті. Так, 43 слухачі, я дуже сподіваюся, що все видно, чутно, і ви бачите також мою презентацію, так? Бачите ви слайди? Так. Так. Добре. Тоді зараз ми починаємо, але ще раз, що я вас хочу на початку дуже попросити, що ви слухайте, будь ласка, записуйте свої питання. Та на питання я буду відповідати наприкінці зустрічі, тому що, по-перше, я розумію, так, це досить складна інформація, я дуже старалася її якось структурувати, але вона буде також протягом цього докладу себе повторювати, тому, можливо, вже під кінець самої презентації ви вже отримаєте відповідь на ваше запитання. Але ви все одно записуйте, а потім вже наприкінці я буду на них відповідати, тому що я також думаю, що багато запитань будуть співпадати у багатьох слухачів, і тому так буде трішки легше та структурованіше. Ще на початку зустрічі я одразу вибачаюся за свою прекрасну українську, тому що для мене це трішечки складновато українською мовою, але я намагаюсь. І якщо я буду де-не-де переходити, можливо, на російську або частково німецьку, я сподіваюся, що ви це також зрозумієте. Отже, свою доповідь сьогоднішню я построїла так трішки, як урок німецької. Багато термінів, ви бачите, я зробила переклад та роз'яснила, що це таке. І ще раз, я дуже сподіваюся, що багато з вас вже мають трішки уяву, про що ми будемо розповідати, і такі слова, як «бевербунг» або «хоспітаціон» вже є більш-менш знайомими. Але добре, спочатку. Дивіться, все починається з того, що ви маєте поставити свою заяву, антраг,
подати заяву до місцевого органу влади. Ще раз повторююсь, я не знаю, чи усі гості сьогоднішньої конференції будуть підтверджувати свою освіту у Саксонії, але ми зараз говоримо лише про Саксонію. Це Фрайштат Заксон з головним містом, де це проходить, це у Дрездені. І там знаходиться ця дирекція землі Саксонії у Дрездені. Тобто ви подаєте тоді свою заяву. Але перед тим, як ви подасте свою заяву, ще є декілька кроків. Найголовніше з них, перше, ви бачите, це вивчити німецьку до рівня B2. Тобто ви повинні мати цей сертифікат. Потім, ось ці наступні три кроки, котрі я тут виділила. Як це робиться? Kann ich irgendwie diese Laserpoint? Nein? Okay. Тобто наступні три кроки, ви бачите, Bewerbung, Vorstellungsgespräch, Hospitation und Einstellungszusage. Це майже для всіх є необхідністю також це зробити у цей проміжок часу між тим пунктом, коли ви будете скоро або вже маєте B2, і тим пунктом, коли ви подаєте свою заяву. Що таке Bewerbung? Bewerbung – це ваша заява на роботу, ваше резюме та ваш мотиваційний лист. Ви це вже розсилаєте на етапі, коли ви маєте B2, для того, щоб отримати дуже таку складну, але важливий папір, котрий називається Einstellungszusage, ви бачите його наприкінці. Це підтвердження від лікарні, що вони мають інтерес вас працевлаштувати, коли ви вже будете мати дозвіл на працю лікарем. Тобто, спочатку вам потрібен B2 для того, щоб подати антрах, як формальність, а також для того, щоб володіти німецькою на достатньому рівні, щоб можна було проходити співбесіди, тобто Vorstellungsgespräch, при лікарнях, та також проходити, як правило, якесь стажування, воно називається Hospitation, щоб показати себе, щоб подивитися на лікарню та отримати Einstellungszusage. Ми до цього ще повернемося, але це так виглядає, тобто початок вашого шляху. B2, Bewerbungen, Vorstellungsgespräch, стажування, Hospitation, отримання Einstellungszusage, листа від лікарні, що вони хочуть вас наняти в якості лікаря, а потім ви подаєте антрах. Переходимо безпосередньо до заяви. Ось так виглядає перша сторінка заяви на Berufserlaubnis та Approbation. Що таке Approbation? Approbation – це ваша ліцензія, постійний дозвіл на працю. Berufserlaubnis – це ваш тимчасовий дозвіл на працю, який діє лише 2 роки. Ось тут ви бачите, вже на головній сторінці цієї заяви я червоним виділила, куди надсилаються усі ваші документи. Що є важливим тут? Якщо ви маєте намір не тільки отримувати ліцензію, але ще мати можливість у процесі проходження цієї всієї перевірки, експертизи ваших документів вже працювати як лікар, за певними там умовами ми про це ще поговоримо, але не чекати там рік або два, а вже мати можливість скоріше почати працювати за тимчасовим дозвілом, тоді ви повинні поставити 2 хрестики. Напротив Approbation, ви бачите, хрестик, напроти Berufserlaubnis. Також, якщо ви лікар, Zahnarzt, Tanärztin для стоматологів, апотека для фармацевтів. Далі, ви здобували освіту в країні, котра знаходиться поза Європейським Союзом, це називається Einem Drittstaat, потім ваші персональні дані, я так думаю, що з цим зрозуміло. Далі, найважливіший пункт заяви – це пункт 3, де перелічені усі необхідні документи, котрі вам і в якому вигляді вони повинні бути представлені та надіслані до Landesdirektion Sachsen. Ми зараз з вами пройдемося по усім цим пунктам. Шкода, що я дуже погано бачу. Ich sehe also fast nichts, was hier geschrieben ist auf Deutsch. Leider.
Kann ich das irgendwie Größer größer, größer machen? einstellen. Gut, vielleicht jetzt noch hier ist die Maus. Setzen hier an. Продовжуємо. Я пам'ятаю, що там написано. Тобто, усі документи тут написано, повинні бути надіслані або представлені в оригіналі та з перекладом на німецьку. Переклад на німецьку робиться лише у Німеччині у присяжного перекладача. І давайте по документах. Перший пункт Einstellungszusage. Це я вже сказала. Це необхідно мати, щоб подати заяву. Це обіцяння про працевлаштування, намір лікарні, що вона вас влаштує на посаду лікаря в своєму якомусь відділенні. А далі. Документ, що посвідчує особу. Ваш загранпаспорт. Ви спочатку з усім пакетом надсилаєте завірену копію. Оригінал ви потім, звісно, покажете особисто. Далі. Свідоцтво про народження. Зрозуміло. Свідоцтво про шлюб у разі, якщо була зміна прізвища. Зрозуміло. Довідка від німецького лікаря про стан здоров'я. Цю довідку ви також вже на саме останній момент можете зробити. Формуляр цієї довідки можна самостійно знайти на сайті Landesdirektion. Тут навіть є посилання, я так думаю, у цьому антразі. Погано мені я бачу, але я пам'ятаю, що там є посилання. Але або ваш Sachbearbeiter потім вам надішле цей формуляр, це kein Problem. Далі, актуальне резюме, ваш Lebenslauf з фотографією та з датою. Довідка про досудимість з Німеччини береться у бюргербюро. Це також складно. Ви там берете термін, приходите на зустріч, просите цю довідку, і вони самостійно цю довідку надсилають до Landesdirektion, тобто вам навіть її не дають у руки, але вони самі її надсилають, там вона знаходить свого адресата. Довідка про досудимість з України діє 3 місяці. Тут написано, що довідка про несудимість з України вам знадобиться, якщо з того часу, як ви виїхали з України, пройшло менше ніж 2 роки. Тобто тут написано, що така довідка, ви маєте надіслати таку довідку з кожної країни, де ви мешкали на протязі останніх 2 років. Якщо на момент подачі вашої заяви вже пройде більше ніж 2 роки після того, як ви виїхали з України та туди не поверталися, щоб жити, можливо, вже не потрібно буде. Але зараз ще потрібно. Як цю довідку зробити, потім я вам також покажу принаймні один шлях, як це можна зараз онлайн отримати цю довідку. Трудова книжка. Сертифікат про знання німецької на рівні B2, зрозуміло. Сертифікат про професійну благонадійність, сертифікат of good standing, діє 3 місяці. Також трохи далі на наступному слайді буде інформація, де отримується ця довідка. Додаток до диплому, індивідуальний учбовий план за роки навчання в університеті та інтернатурі. Дуже важливий документ, про нього ми ще також потім проговоримо окремо. Та сертифікат про закінчення інтернатури. На що треба звертати увагу, коли ви готуєте свої документи? По-перше, ви маєте мати на руках оригінали. По-друге, ви робите переклад у присяжного перекладача у Німеччині. Наприкінці слайдів буде посилання, де ви зможете знайти собі перекладача. Третє. Ви подаєте оригінали документів. Ви можете просто відправити поштою ваші оригінали, там з якимось на пошті це обговорити, яким шляхом ви надсилаєте документи, що ви можете відслідкувати їх і що вони точно дійдуть до свого адресату. Або ви можете скласти усі документи у конверт, приїхати до дверей Landesdirektion та там кинути самостійно їх у поштову скриньку. Або можете на етапі
переписки зі своїм арбітром, попросити про особистий термін, щоб приїхати та вже самостійно в руки віддати свої оригінали, якщо ви боїтеся їх відправляти поштою. А якщо ви спочатку все одно надсилаєте документи як завірені копії, вам все одно потрібно буде пред'являти оригінали, тому, можливо, робити ці копії спочатку це не має дуже великого сенсу, це лише ви втратите час та гроші. Апостилі мають стояти на наступних документах: диплом, додаток, сертифікат спеціаліста та усі дипломи, якщо у вас там є диплом за прокінчення ординатури, наприклад. Це не стоїть інформація у самій заяві безпосередньо, що апостилі потребуються також на свідоцтві про народження та про шлюб. Але я дуже раджу, тому що ці документи не тільки при Landesdirektion, але й потім при інших організаціях, установах, також їх вимагають за апостилем. Тому якщо є можливість, якщо ви на етапі підготовки своїх документів, є така можливість зробити на ці документи апостилі також. Тут є посилання, де у Києві можна поставити апостилі на документи про освіту. Апостилі на свідоцтва про народження та шлюб, вони ставляться у РАХСі, це українською, ЗАХСі, в ЗАГСі, по місцю вашого проживання. Так, довідки. Довідка про несудимість. Якщо у вас є дія, це дуже-дуже спрощує усю ситуацію, тому що ви за допомогою дії можете отримати електронний витяг. Цей витяг, він там є QR-код, тому він таким чином підтверджує свою оригінальність, своє походження, і його приймає Landesdirektion. Просто ви роздруковуєте його, скріпляєте з перекладом та надсилаєте. Це дуже спрощує це питання, якщо у вас є дія. На жаль, якщо у вас немає дії, я навіть не знаю, що вам порадити, тому що я сама з таким не стикалася. Можливо, це треба також буде, як раніше це робили, телефонувати або писати у відділення МВС, можливо, також по місцю вашого проживання в Україні. Але це досить складно, тому що поки ще не було цієї опції з дією. Я пам'ятаю, що я намагалася телефонувати та питати, як мені отримати цю довідку. І там рік назад мені казали, що під час воєнного стану ці усі міністерства, вони взагалі не займаються цими довідками. Потім зробили цю опцію з дій. Як це зараз функціонує для тих людей, в котрих дії нема, на жаль, я не можу сказати. Довідка про професійну благонадійність, сертифікат of good standing. Його ви можете отримати, написав на цю електронну адресу. Вони вам вишлють перелік документів у вигляді скан-копії, котрі вам потрібно буде їм надіслати. Це, як правило, ваш диплом, додаток, сертифікат, трудова книжка, характеристика з місця роботи для цієї довідки для Міністерства охорони здоров'я України. І потім вони роблять цю довідку та надсилають по Україні новою поштою. Тобто родичі чи там знайомі потім отримують цю довідку новою поштою та якось якимось чином надсилають її вам сюди. Вона діє 3 місяці також. Це також треба мати на увазі, що її треба робити в останню чергу. Далі йдемо по заяві. Тут я вже поставила хрестики стосовно, ну, як я ставила, наприклад, в моєму антразі і в моїй заяві, як я думаю, є для багатьох з нас це однаково те, що не було ніяких кримінальних впроваджень, ви ставите хрестик, те, що вас ще не відбирали апробацію ніде у Німеччині, те, що ви ніде у Німеччині ще не ставили заяву на апробацію, те, що ви ще не складали Kenntnisprüfung. І далі мені тут, на жаль, погано видно, дуже маленьке віконце мене з моєю презентацією, які там далі пункти, але це все ви потім можете ще раз уважно перечитати з перекладачем, та взагалі, я так думаю, це, наприклад, мій випадок, і я думаю, що він дуже-дуже схожий з випадками усіх, хто зараз мене чує.
Далі важливо те, що останній хрестик, котрий я виділила червоним, тут написано, що мені відомо, що поки я не предоставлю усі необхідні документи, погано бачу, що там написано, але по пам'яті. Тобто, поки усі документи не будуть надіслані, предоставлені, то мій антрах, він не буде опрацьовуватися. Тобто, почнеться усей цей процес підтвердження вашої освіти лише тоді, коли ви надішлете повний пакет документів з усіма перекладами, апостилями і так далі. Це треба також мати на увазі, тому що, по-перше, ви це підписуєте, коли ставите заяву, а по-друге, щоб потім ви не ображалися, чому ви так довго чекаєте термін на фахпрофпрюфунг або ще на щось, коли ви не дістали одразу усі документи. Це трішечки сумно, тому що хотілося б нам також, щоб Landesdirektion йшла на зустріч і, можливо, в якихось там випадках дозволяла вже, наприклад, ставати у чергу на складання фахпрофпрюфінгу, поки там ви не надіслали якусь там довідку. І мені здається, що у деяких окремих випадках так воно і працює, якщо ви пишете гарного супровідного листа до свого працівника в Landesdirektion, то там, що ви просите його, щоб зараз прийняли цей пакет документів, котрий у вас є, а потім ще, наприклад, довідку там good standing, або там довідку про несудимість, або там ще якусь там довідку, ви надішлете трошечки пізніше, коли у вас буде така можливість. Я думаю, що виключення вони є, але все одно треба мати на увазі, що тут написано, і що ви це підписуєте, що опрацьовування вашої заяви почнеться лише тоді, коли ви надішлете повний пакет документів. Зараз ми переходимо до такого цікавого, важливого питання про порівняння навчальних планів, визначення еквівалентності вашого навчання. Тобто порівняння ваших учбових планів, ваших характеристик, ваших усіх документів і визначення, наскільки вони рівнозначні освіті випускника німецького вищого навчального закладу. Що треба знати? Що є важливим? Те, що ця процедура Prüfung der Gleichwertigkeit проводиться у Саксонії завжди. Від неї неможливо відмовитися. Це я зараз зачитую вам українською, що написано саме у цій заяві, що ви також підписуєте. Це додаток до заяви, Anlage zum Antrag. І тут оце написано, що неможливо відмовитися від процедури Gutachten або Gleichwertigkeitsprüfung, що так називається. Неможливо без Gleichwertigkeitsprüfung йти одразу на іспит з медичних знань Kenntnisprüfung. Далі ви тут підписуєте, що ви сплачуєте кошти за цю експертизу. Необхідні документи, котрі ви повинні надати, щоб пройти цей процес. Це ваш диплом, сертифікат, додаток до диплому, персоналізований учбовий план за роки навчання в університеті та інтернатурі. Що важливо про зміни, котрі відбулися у заяві? Вони зараз у новій заяві прям таки написали, що він не потребує апостилю. Тобто ваш учбовий план з університету та інтернатури ви можете без апостилю вже привозити в Німеччину. Тобто не треба спочатку його апостилювати у Києві. Це вже трішечки легше. Далі, якщо план вам може видати університет англійською мовою, будь ласка, питайте, просіть їх, щоб вони вам видали англійською мовою цей план, якщо це можливо, тому що можна тоді його не перекладати на німецьку. Це стосується лише плану, тому що цей план, ця книга, вона складає десь 100 сторінок, і таким чином ви також можете зберегти кошти. Далі, сертифікат та диплом
Сертифікат диплому з зазначенням конкретного змісту навчання з курсів підвищення кваліфікації. Усі ваші курси перекваліфікації, здобуття нових спеціальностей, курси ультразвукової діагностики, наприклад, аби що ще ви проходили протягом вашої праці, вашої кар'єри, будь ласка, усе збирайте, це також має значення. Далі, важливий документ є характеристики з усіх місць праці з конкретною інформацією про виклану діяльність. Якщо ви відпрацювали 10 років хірургом у лікарні, то, будь ласка, намагайтеся отримати ось таку вичерпну характеристику, де буде написано, в якій лікарні, з якими пацієнтами ви працювали, та якщо є така можливість, принаймні приблизний перелік усіх маніпуляцій, котрі ви самостійно виконували, або як асистент. Або як асистент. Усе це дуже важливо, тому що усе це вам зможе допомогти потім, якщо вашу освіту буде визнано рівнозначною, отримати апробацію без іспиту. Наступна сторінка цього додатку до антрагу. Переклад я вам зачитую. Я взяв до відома наведену вищу інформацію, далі заявляю, що. І ви тут бачите 4 пункти, де ви можете поставити хрестик. Перший пункт. Якщо усі необхідні документи для перевірки еквівалентності мого навчання подані мною повністю та в необхідній формі. Супер. Ви все подали, до вас немає питань. Ви ставите хрестик та відсилаєте свій антраг з документами. Або я надам усі необхідні документи якомога швидше. Наприклад, ви зібрали усі документи, але ви чекаєте там ще на переклад учбового плану. Ви вже можете подавати антраг, ставити тут хрестик, що ви як тільки отримаєте там переклад, також його надішлете і відправляєте. Або я не можу подати необхідні документи в повному обсязі, і ви підписуєте, що причини цього є достовірними, і надаєте своє обґрунтування. Наприклад, якщо у вас немає можливості, от ви приїхали у Німеччину, у вас є все, у вас є там по максимуму є диплом, є додаток, є там ще якісь дипломи, довідку, наприклад, ви змогли отримати дистанційно, тому що ви там в МОЗ написали довідку про несудимість, також дистанційно отримали, через дію витяг зробили, але не можете ви зараз, ви одна мати з дитиною знаходиться у Німеччині, ви не можете зараз з дитиною поїхати, скажімо, у Харків для того, щоб піти в свій університет та отримати цей план. А у вас там немає родичів. І тоді ви можете тут написати, що через війну ви не можете поїхати в Україну, що для того, щоб отримати, наприклад, ваш учбовий план. І тому ви таким чином, це як одна із можливостей, також можна це так розглядати, ви можете не проходити цю процедуру Gleichwertigkeit, Gutachten, обґрунтувавши тут у додатку до цієї заяви, що чому ви не можете забрати, перекласти, привести свій план за роки навчання в університеті. Також такий виняток стосується і апостилів. Якщо ви зараз знаходитесь у Німеччині уже з усіма документами, у вас вже ось скоро у квітні буде B2 сертифікат, ви вже готові все перекласти та подати заяву, але у вас немає апостилів, тому що так, ви тікали з країни, де війна, і їх не зробили, і зараз також це майже неможливо зробити. Ви також можете написати своє обґрунтування, чому ви надаєте свої документи без апостилів. Як бачите, це є в цій заяві, ці пункти є, тобто, значить, така опція, вона існує. На жаль, лише я не можу зі свого боку сказати,
чи буде вашого обґрунтування на 100% достатньо, чи все одно, чи приймуть ваше обґрунтування, чи це спрацює, тому що ви повинні розуміти, що свої документи ви відправляєте не до нас, не мені, а до іншого органу, де працюють інші люди, і лише ваш працівник, з котрим ви будете спілкуватися, котрий буде розглядати ваші документи, він приймає остаточне рішення. Але ви бачите, і це дуже добре, я думаю, що є такі можливості. Я не знаю, чи існує таке в інших землях Німеччини, що ви можете просто по-чоловічески, так скажемо, обґрунтувати, пояснити свою ситуацію та попросити, щоб вам дозволили ставити цю заяву або без повного пакету документів, або без апостолів. Далі йдемо. У разі успішної перевірки та визначення вашої освіти рівнозначною, ви отримаєте апробацію, ліцензію. Тобто ви пройшли Gleichwertigkeitsprüfung, вони зрівнили усі ваші учбові плани, там дипломи і так далі. Сказали, що ваша освіта є рівнозначною освіті випускника німецького медичного навчального вищого навчального закладу. Супер, ви отримаєте апробаціон. Далі. Лише з успішно пройденим процесом порівняння вашої освіти ви маєте потім можливість частково зарахувати ваш досвід з України до вашого Weiterbildung, тобто до вашої медалі. Ще зробіть собі нотаток, ми далі ще поговоримо про Weiterbildung, або повністю підтвердити звання лікаря-спеціаліста, фахарста. Якщо ви проходите процес якщо ви не маєте змоги надати ваш любовий план через війну, вас буде автоматично зареєстровано на іспит з медичних знань Kenntnisprüfung. Також вам необхідно буде складати цей іспит з медичних знань Kenntnisprüfung, якщо за підсумками цього порівняння вашого освіту визначили як нерівнозначно, тобто у вас є якісь дефіцити. І також важливо зараз знати це лише з минулого року, так у Саксонії, те, що під час проходження процесу порівняння вашої освіти, а він може займатися від декількох місць, займати від декількох місяців до року, ви маєте вже можливість працювати по тимчасовому дозволу Berufserlaubnis. Якщо ви успішно надали усі ваші документи, ваш антраг прийняли та розпочалась процес обробки цього антрагу, або то Gleichwertigkeitsprüfung, або просто його вже прийняли і до вас немає ніяких більш питань, вас автоматично зареєстровують на іспит з медичної німецької Fachsprachenprüfung. Це медична німецька рівня C1. Іспит проходить тут, де зараз я знаходжусь, у лікарняній палаті Саксонії у Дрездені. Сюди буде надіслана інформація від Landesdirektion о том, що ваші документи прийняті, і вам автоматично прийде електронний лист від лікарняної палати з усією інформацією щодо цього іспиту. Тобто вам не має... Ми не повинні якось на нього додатково реєструватися, кудись писати та питати. Вам прийде запрошення. У цьому листі вам буде запропоновано дві дати. Ви зможете вибрати, яка вам підходить. Ви також зможете з працівницею лікарняної палати обговорити вашу ситуацію. Якщо ви зараз проходите курси, наприклад, ще там по медичній німецький, ви можете попросити, щоб ви складали іспит не через 2 місяці, а через 6. Це також без жодних проблем. Далі, кошти ви сплачуєте, або джоб-центр може їх прийняти, 425 євро. Ну і тут вже такі нюанси, це також буде у вашому листі, те, що іспит
буде не раніше, ніж через 4 тижні після отримання оплати. І у разі недотримання дати, ви повинні надати інформацію про це не пізніше, ніж за 2 тижні до іспиту. Інакшому випадку вам потрібно буде ще раз платити за іспит та переносити дату. Іспит має практичне спрямування. Кожен кандидат по одному складає іспит в приміщенні, де знаходиться екзаменаційна комісія з 3 осіб, це 2 лікаря та 1 лінгвіст. На початку іспита вас попросять, щоб ви коротенько представилися, тому що це ви також вже готуєте заздалегідь, що ви про себе будете розповідати, чому ви переїхали в Німеччину, який у вас фах, де ви маєте намір працювати, і ну, якусь інформацію про себе. Іспит складається з 3 частин, кожна частина займає 20 хвилин. Перша частина – це розмова лікар з пацієнтом. Arzt-Patienten-Gespräch. Це частина, в котрій ви збираєте анамнез. Один з прюферів, з екзаменаторів, він грає роль пацієнта, ви його опитуєте, збираєте анамнез. І під час цієї частини ви маєте змогу робити нотатки на своєму аркішу папірі. І також ви повинні вкластися у 20 хвилин, а ще також, щоб у вас залишилося наприкінці 3-5 хвилин, щоб відповісти на питання вашого пацієнта. У другій частині ви пишете свій епікриз, sozusagen Arztbericht, Arztbrief. Також ви маєте 20 хвилин на те, щоб узагальнено написати усю інформацію про вашого пацієнта, котрого ви опитували. Ви також можете користуватися своїми нотатками, котрі ви зробили на першій частині. І все. Більш нічим ви користуватися не можете. Тут написано, що ви можете користуватися медичним словником, він там є, але, повірте мені, у вас не буде просто на це часу. Ви повинні вкластися у 20 хвилин, щоб написати ваш арцбріф. Третя частина, ви повертаєтеся знову до цієї кімнати і потім вже з іншим екзаменатором ви відпрацьовуєте розмову лікар з лікаром. Тобто екзаменатор, він ваш шеф, він ваш завідувач, оберарцт, а ви йому робите доповідь про вашого пацієнта і вже відповідаєте на запитання від вашого завідувача. Так скажемо, він ставить вам питання щодо диференціального діагнозу, діагностики, терапії і так далі. Що важливо, що у першій частині, коли ви розмовляєте з пацієнтом, ви використовуєте спрощену, для німців так скажемо, спрощену мову, ви не використовуєте термінологію медичну, а у письмі та у третій частині ви вже, звісно, використовуєте переважно медичну фахову термінологію. Наприкінці іспиту вам також дадуть аркуш паперу, де буде написано 12 термінів, фахових термінів, і вам потрібно буде їх перекласти на umgangssprachliche Wörter, на розмовну німецьку. Так, оцінюється іспит вже в той день, коли ви його складаєте, і одразу після, ну майже одразу після вашого виступу ви будете знати, чи склали ви його або ні. Потім результат іспиту передається до Landesdirektionsachsen, таким чином продовжується обробка вашої заяви. І якщо ви його, на жаль, не склали з першого попитки, з першої спроби, ви маєте можливість його складати на обмежену кількість разів. З успішно складеним Fachsprachprüfung і з попередньо надісланими усіма документами з антрагом, ви маєте дозвіл можливість отримати дозвіл на тимчасовий дозвіл на працю Berufserlaubnis. За ним можна працювати 2 роки. Якраз це дуже
хороша можливість, що ви вже можете працювати як лікар, вже здобувати свій досвід, вже отримувати заробітну плату. А у той час, поки ви чекаєте, наприклад, висновку від експерта, котрий робить Gleichwertigkeitsprüfung або Gutachten, котрий перевіряє вашу освіту на те, чи вона є відповідною або ні. Або, якщо ви не подавали ваш учбовий план через війну, ви можете працювати за Berufserlaubnisом, поки ви чекаєте свою чергу на складання Kenntnisprüfungу. Ця черга зараз складає термін очікування десь приблизно також одного року. Але Berufserlaubnis – це дозвіл на працю, він є обмеженим. Як правило, при багатьох лікарнях ви не маєте права на самостійне чергування. Або ви можете чергувати лише, якщо з вами у парі чергує лікар з апробацією. Це є не дуже добре. З одного боку, це добре, що ви можете не чергувати, але, звісно, це не дуже цьому радіють лікарні, і тому зберуся Erlaubnisом не так просто важче знайти роботу, ніж за апробацією. Це також треба мати на увазі, тому що просто багато відділень не хочуть собі лікаря з обмеженим потенціалом, тобто тих, хто не може самостійно чергувати. І ще, поки ви працюєте за Berufserlaubnisом, наприклад, цей рік або два, на жаль, цей час не зараховується до вашого майбутнього Weiterbildung. Weiterbildung – що це? Це ваш шлях від того моменту, як ви отримали апробацію, і ви стали Arzt in Weiterbildung, Assistenzarzt, тобто лікар-помічник, але не помічник лікаря. Це як ординатор, як інтерн. До того моменту, поки ви пройдете свій Weiterbildung, оцю освіту, оцю інтернатуру, та отримати вже звання лікаря-спеціаліста Facharzt. Цей Weiterbildung, ця інтернатура у Німеччині складає десь 5-6 років. Але вона відрізняється від нашої інтернатури, по-перше, тривалістю 5 років, а по-друге, те, що вона добре оплачується, що можу сказати. Ви не як наш інтерн отримуєте зарплату, а вже як дійсно як лікар тут у Німеччині, ви отримуєте свою зарплату. Від року до року вашого Weiterbildungу у вас значно поширюється спектр тих маніпуляцій, що ви робите на 5-му, 4-му, 6-му році Weiterbildungу, ви вже повністю самостійно приймаєте рішення, лікуєте пацієнтів і вже майже не відрізняєтеся від лікаря-спеціаліста Facharzta. Так, підведемо підсумок. Зараз я вам покажу три схеми, як може виглядати ваш шлях від того моменту, як ви подали вашу заяву антраг, до того моменту, як ви отримали апробацію омріяну. Тобто ви подали антраг, це саме така проста схема. Ви подали антраг з повним переліком документів, з учбовою книгою, з характеристиками, з усіма документами. І ви йдете на Gleichwertigkeitsprüfung або Gutachten. Він займає десь приблизно цей час, я думаю, десь один рік. Ось ви подали заяву, пішов цей процес експертизи. Ви десь там через пару місяців після подання заяви складаєте Fachsprachprüfung, отримаєте Berufserlaubnis, ви за ним працюєте до того моменту, поки експерт не каже: "Добре, ваша освіта є рівнозначною, ви отримаєте апробацію". Супер. Самий кращий випадок, ви отримали апробацію, далі починається ваш Weiterbildung, і до вас вже немає ніяких питань. Другий момент. Так само, ви ставите антраг, ви подаєте заяву з усіма необхідними документами, з навчальною книгою, з характеристиками, з усім. Починається ваш Gutachten, перевірка вашої рівнозначності вашої освіти. Десь також через декілька місяців ви складаєте Fachsprachprüfung, отримуєте Berufserlaubnis, працюєте за Berufserlaubnisом, але десь на цьому шляху, на жаль, вам приходить лист від
Landesdirektion Sachsen, що експерт визнав вашу освіту нерівнозначною. Тобто у вас є дефіцити в вашому учбовому плані, котрі вас не вистачає годин, наприклад, з паліативної медицини або там з чого щось, там з геріатрії, як це буває. І, на жаль, у вас є ця експертиза показала, що ваша освіта не є рівнозначною, і ви йдете на Kenntnisprüfung. Ви складаєте Kenntnisprüfung, отримуєте апробацію. І третій шлях – це коли ви не подавали свою учбову книгу, навчальний план через війну, ви ставите Antrag, через кілька місяців складаєте Fachsprachprüfung, отримуєте Berufserlaubnis, працюєте за ним той час, поки ви очікуєте свій термін на Kenntnisprüfung. Складаєте Kenntnisprüfung, отримуєте апробацію. З апробацією починається ваш шлях до фахарцта. З апробацією ви починаєте проходити свій Weiterbildung, котрий триває 5 років. Наприкінці цього Weiterbildung ви складаєте ще один іспит тут при лікарняній палаті, він називається Facharztprüfung. Але не переймайтеся, зараз Facharztprüfung, до нього ще дуже-дуже довго. Це просто схематично, щоб ви мали на увазі, як це виглядає. Тобто апробація, потім Weiterbildung, потім іспит на лікаря-спеціаліста, і потім ви вже стаєте лікарем-спеціалістом у Німеччині, фахівцем. Тут я ще раз важливі терміни виписала. Потім, до речі, я зроблю розсилку з цієї доповіді, також ці слайди ви зможете потім знайти на нашому сайті, але і розсилку по емейлу я зроблю, ви ще раз це можете перечитати. І важливі контакти тут також я винесла, це посилання на Landesdirektion, це посилання на сайт лікарняної палати з інформацією для українців, IQ-нетцвяк – це така організація, котра також надає інформацію щодо підтвердження освіти у Саксонії. Мережа лікарів для Саксонії – нетцвяк Ärzte für Sachsen. Можете також подивитися на цьому вебсайті, там є корисна інформація щодо можливостей підтримки лікарів, молодих фахівців у Німеччині. Тут ви за цим посиланням зможете знайти присяжних перекладачів, апостолі. Сертифікат Good Standing також, це посилання на електронну адресу. Та інформація, як ви можете контактувати зі мною, будь ласка, також майте на увазі, що вам немає необхідності одразу зараз отримувати відповіді на усі ваші запитання, або якщо ви зараз не почуєте ту інформацію, котра для вас є важливою, будь ласка, у вас є можливість потім мені написати або зателефонувати за цим номером у ці години з 9 до 13. Так, на цьому я закінчу зараз свою доповідь і буду відповідати на ваші запитання. Будь ласка, лише моє прохання, щоб ви писали їх у чат. Так буде просто не так шумно, і я зможу потім так на них відповідати. Я хабе шон гсагт. О, ой. Вже багато написано. Ага, тут все чутно, чутно, чутно. Добрий ранок. Презентація. О, дякую. Мені написали. А, окей. Конектив 1, чи потрібно, чи ні? Так, дивіться, щодо Конектив 1, це питання щодо написання арт-бріф протягом Fachsprachprüfung. Немає правил, чи потрібно його використовувати або не потрібно. Ми розмовляли з екзамінаторами, з прюферами, і вони кажуть, ви можете його використовувати, якщо ви так вчили, якщо ви так готувалися,
ніхто не забороняє. Але важливіше за конюктив eins є те, як ваш лист взагалі виглядає. Ви можете писати без конюктиву eins, ви можете писати просто у претеритуму або у перфекті, коли доповідаєте про свого пацієнта. Він сказав, що то-то-то-то-то. Він скаржився на те-на-те-на-те. Без конюктиву eins, але важливо тут не конюктив eins сам по собі, а то, як ви формулюєте ваші речення, що вони повинні бути сформульовані гарною німецькою, це повинні бути речення, котрі складаються не з трьох слів, а складно, як там вони підпорядковані і так далі. Складні речі. Курси медичної німецької. В нас немає курсів медичної німецької при лікарняній палаті. В нас є лише кожного вівторка. Ми зустрічаємося тут у пів другої, 13:30. Це як розмовний клуб. Ви можете також приєднатися. Для цього напишіть мені електронного листа, якщо ви переважно для тих, хто мешкає у Дрездені та неподалік, я вам розповім усю інформацію щодо нашого розмовного клубу. Це не курси. Його також керую я, а так як я не є вчителькою німецької, я лікар, котрий також складав цей іспит, я лише намагаюся вам дати, ми намагаємося вам дати таку можливість зустрічатися та обговорювати ці файли. Я їх готую, приношу. Також до нас приходять інколи лікарі-німці, і котрі, як Муташпахля, також з нами можуть спілкуватися та обговорювати медичні теми. На сертифікат в Гудстендінг апостиль не потрібен. Если дефицит, каким образом его перекрывать? Если у вас дефицит бешает после Гутахтена, это сложно, потому что его в теории можно перекрыть, если вы это время, пока проходила экспертиза, например, вам повезло, и вы проработали этот год в гериатрии, а у вас пришел дефицит по гериатрии, тогда вы можете перекрыть его своим Arbeitszeugnis, своим довідкою з місця вашої праці у Німеччині. Це, в принципі, можливо. Но якщо у вас дефіцит по психосоматиці или паліативній медицині, или, не знаю, по якомусь предмету, який ви не можете перекрити роботою в Германії, тоді ви перекриваєте, грубо говоря, ваш дефіцит тільки тим, що ви здаєте Кетніс-Прюфунг і доказуєте, що ваші знання відповідають знанням випускника медицинського вузу в Германії. Як отримати направлення на курси ФАШ по прихилку від джоб-центру? Вам потрібно звернутися до джоб-центру з вашою, коли у вас вже буде БЦВАЙ, з вашим антрагом. Можливо, якщо вам потрібно, я можу вам роздрукувати інформацію німецькою щодо цього іспиту ФАШ про прихилку. Ви їм покажете, що я вам надішлю цю інформацію німецькою, ви їм покажете, що вам необхідно складати цей іспит, і тому ви просите їх, щоб вам також дали кошти на вивчення німецької C1. Онлайн запис зустрічі. Wir haben aufgenommen Video gemacht von dieser Veranstaltung. Так, у нас є онлайн запис. Да, якщо свідоцтво про народження радянського часу, тут написано про Молдову, але навіть якщо в Україні, в мене також було свідоцтво про народження радянського часу, то ви просто просите дублікат. Ви просите дублікат, тому що апостиль на радянське свідоцтво ніхто зараз не поставив. Ви просите дублікат і потім робите апостиль. Для тех, у кого нет... Расскажите, пожалуйста, какая процедура для тех, у кого нет законченной интернатуры и возможности закончить ее в Украине? Не представляется возможным. Эта процедура... это вкратце. Лучше всего люди, у которых нет законченной интернатуры или там студенты, чтобы вы потом со мной связались, чтобы я просто сейчас не занимала время, объясняя этот вопрос. Но если вкратце, то, к сожалению, у вас нет возможности подать заявление на подтверждение вашего образования в Германии и вообще нигде, ни в какой земле Германии. Вам надо будет сначала отправлять свои документы в Амт Дюссельдорф,
Все дорого, чтобы проходить, чтобы они сначала оценили, какое количество семестров из Украины могут вам здесь признать, а потом доучиваться в Германии как опция. То есть доучиваться в университете в Германии в любом случае надо доучиваться либо в Германии, либо в Украине, каким-то образом заканчивать интернатуру. Но если такой возможности нет, то только доучиваться в Германии в университете. Антрах подається до лікар... Антрах подається не до лікарської палати. Антрах подається до Landesdirektion Sachsen. Це інша установа. Ще раз подивіться потім у слайдах. Це інша установа. Так, треба подавати антрах, якщо у вас є вже Einstellungszusage. Як виняток, можна не подавати Einstellungszusage, тобто це обіцяння про працевлаштування, якщо у вас є чоловік або дружина, котрі працюють у Саксонії і в них є договір на працю, або якщо ваші діти ходять до садочку або до школи також десь тут у Саксонії, і ви можете довідку звідти взяти і подати її разом з вашою заявою. Можливо, як виняток, вони їх приймуть, і вам не потрібно буде шукати Einstellungszusage. Для чого взагалі це Einstellungszusage? Це працівникам Landesdirektion Sachsen показує, що ви маєте намір залишатися у Саксонії. Звісно, це також не 100% гарантія, але ви не хочете також починати працювати лише з тими лікарями, котрі отримують пробацію та будуть працювати у Саксонії. Вони не хочуть працювати на іншій землі. Скажіть, будь ласка, чи можу я перекладати поки що свої документи без апостилю, а потім, якщо з'явиться можливість апостилювати? Це не буде подвійна... Це буде подвійна робота, у якомусь сенсі, але ви можете, в принципі, це зробити, але одразу попередити вашого перекладача, щоб він зберіг принаймні цей зразок вашого перекладу, тому що, що таке апостиль? Це ще одна сторінка до вашого документу, він підшивається. І тому, зробити, якщо ви зараз зробите переклад без апостилю, вам все одно потрібно буде його переробити, тому що це вже буде новий документ з додатковою сторінкою. Ви можете зараз це зробити, але а потім, якщо з'явиться така можливість, просто прийти до свого перекладача, та можливо він просто не за повну суму буде це робити заново, а за якусь там меншу суму зробить заново вам цей переклад з апостилем, тому що в нього вже буде збережений цей ваш переклад десь у комп'ютері. Але я би спочатку міркувала би та оцінювала, чи будете ви ставити апостиль або ні, щоб дійсно не робити одну роботу два рази. Якщо я не заїжджаю в Україну і там уже год не працюю, обов'язково витримувати 3 місяці, щоб взяти справку несудимості і сертифікат в Кудстендінг? Це, на этот вопрос тоже я не могу сказать точно, как лучше сделать, потому что это уже какие-то вот нюансы. Мы чем руководствуемся? Мы руководствуемся тем, что написано в заявлении. В заявлении написано, что справка должна быть не позднее, чем 3 месяца на момент подачи заявления. Соответственно, лучше всего, чтобы оно так и было. Если есть какие-то исключения, если уже есть эти справки, и вы не хотите просто или нет возможности их переделывать, тогда просто пишите об этом в сопроводительном имейле, в сопроводительном письме, и уже пусть как-то в личном порядке это будет решаться. Но вообще в заявлении написано, что на момент подачи заявления справка не должна быть старше, чем 3 месяца. Ну, значит, так должно быть в идеале. Добрый день, дякую за презентацию. Якщо немає можливості з усіх місць праці, з інформацією... якщо немає можливості з усіх місць праці взяти довідку, це погано. Треба намагатися брати довідки з усіх місць праці, тому що ви розумієте, від цього залежить те, чи отримаєте ви потім апробацію шляхом порівняння вашої освіти або ні. Чим менше інформації ви надаєте, тим нижче ваші шанси на те, що експерт скаже, що ваша освіта є рівнозначною. Але якщо не маєте такої можливості, ну, значить, не маєте. Але треба намагатися якомога повніше підтвердити увесь ваш кар'єрний шлях та шлях освіти в Україні. Треба завіряти сторінку загранпаспорту з вашою фотографією. Трудову книжку необхідно перекладати, але апостиль на неї ставити не треба.
Добрий день, дякую за доповідь. Цікавить питання, чи можна податися на апробацію, а учбовий план дослати пізніше? Цікавить саме можливість почати працювати за бюро всеробливість і вже з процесу спробувати додати учбовий план з його перекладом. Дивіться, а ви знову відкрите цей останній листок додатку до заяви, і там написано, там є така... така можливість, ви там поставите хрестика, де написано, що ви якомога швидше надішлете усі необхідні документи. Якщо ви подали усе, окрім вашого учбового плану, і чекаєте лише на його переклад, подавайте. Ставите хрестик, що ви обіцяєте якомога швидше його надіслати, і вже просите свого ЗАГБ Айбетера, щоб він дозволив вам складати фахшпрахпрюфунг або навіть видав вам Berufserlaubnis, поки ви надаєте свій план. Але, як вже було сказано, і в заяві стоїть, що ви повинні підписати, що вам це відомо, що опрацювання вашої заяви почнеться лише тоді, коли ви надасте повний пакет документів. Так що це буде вже на розсуд вашого працівника, з котрим ви будете мати переписку. Не можу нічого сказати більше. На дипломе есть номер додатка, на дипломе есть апостиль. Нужен ли апостиль на додаток? Ну, смотрите, вообще в самом заявлении написано, что апостиль нужен только на диплом. На додаток там не написано, что нужен апостиль. Если, в принципе, сейчас вы подаете заявление, подавайте так, без апостиля на додатке. Но если вы еще только в процессе подготовки документов, и вы все равно будете ставить апостиль на диплом, отправьте додаток вместе с ним, потому что, ну, почему нет, пусть там тоже апостиль стоит, на него в Украине ставится апостиль. Сталася помилка в плані інтернатури, написано в плані речення, яке не стосується плану, що робити, змінювати його, чи можливо за допомогою. Я не розумію, на жаль, вашого питання. Можливо, ви зможете потім мені написати на пошту та скан додати, і, можливо, я щось зможу по цьому сказати, але зараз вашого питання, на жаль, мені важко зрозуміти, що ви маєте на увазі. Скажіть, будь ласка, в якому форматі проходить екзамен для фармацевтів? Всі процедури документів ідентичні з речами, але екзамен, видимо, відрізняється. Да, наверное, він відрізняється. У меня, к сожалению, нет информации, как это проходит для фармацевтов. Да, Антрак, вы видели, что он такой же. Тоже напишите мне потом на e-mail. Попробуем подыскать для вас контакты кого-то из апотекокамер, из палаты фармацевтов. Тоже такая есть в Саксонии. Там, конечно, к сожалению, вряд ли кто-то будет говорить на русском или украинском, но все-таки, может быть, вы сможете на e-mail им написать и получить ответ. Так, это что? Ладно. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, сертифікат B2 маєте бути тест дав тільк, або якщо є сертифікат B2 від ТУ Дрезден, також підійти для подання заяви. Це складно, я не знаю, ви можете, я би так зробила, я би пішла з вашою заявою, з антрагом до ТУ Дрезден та спитала, чи підходить він або ні, тому що ми вже питали Landesdirektion, який саме сертифікат повинен бути, це повинен бути сертифікат тієї установи, де ви складаєте іспит, котрий складається з 4 частин, і котрий є на Європою визнаний як іспит по цим рівням. Я, на жаль, не знаю, який іспит ви складали при ТУ Дрезден. Якщо він є таким же рівнозначним, як ТЕЛК або ТЕСТДАФ, запитайте це в цій установі, де ви проходили навчання та складали іспит. Якщо він такий самий є, його визнають. Якщо ні, прийдеться без складати. Якщо зразу після інтернатури і є тільки ці роки праці як лікар, а інший стаж медичної сестри брати з цього місця? Так, якщо ви працювали під час навчання або до навчання в університеті як медична сестра, беріть також звідти характеристики та вашу трудову книжку, тому що це може мати також якесь значення, тому що в них під час проходження освіти на лікаря також є ці, як і у нас були, стажування як медичний персонал середній, тому так, беріть. Краще взяти, ніж не брати.
Антрак, де роздрукувати, на сайті Landesdirektion за цим посиланням ви можете перейти і там пошукати цей антрак, або напишіть мені, я вам його надішлю. Свідчення про народження можна отримати в дії. Прикол. Трудова обов'язкова з місця роботи в Україні. Якщо ви в інтернатурі, у вас вже була трудова книжка, а вона повинна була бути, я так думаю, і вона десь була там десь була, у цій установі, де ви проходите інтернатуру краще взяти. Доброго дня, до кого звернутися з приводу оплати всіх перекладів документів. Якщо ви зареєстровані при джоб-центрі і отримуєте соціальну допомогу від Німеччини, ви можете звернутися до них. Якщо вже є у Німеччині, працював як науковець у медичній сфері, чи впливає це якось на апробацію? Це, звісно, має сенс цю інформацію надавати будь-коли, чи коли ви ставите цей антрак, чи коли ви шукаєте собі працю лікарем або Einstellungszusage. Чи має це якийсь сенс? Я думаю, що ні. Саме на апробацію, тому що це наукова праця, вона не має відношення до освіти лікаря, до клінічного досвіду, але якщо ви можете взяти характеристику з цього місця, я би також взяла. Це краще взяти, ніж не брати. Це все одно це має якесь вже значення, навіть для цього співробітника Landesdirektion, що він бачить, що він має діло з людиною, справу з людиною, котра вже там як науковець у Німеччині працювала. Це добре, чому ні? Якщо є великий перерив в роботі врача, можна ли отримати апробацію? Можна. Якщо у вас всі документи в порядку, ви предоставляєте свій диплом, предоставляєте сертифікат спеціаліста, всі необхідні документи остальні є, це взагалі не грає ніякої ролі. Головне, що ви підтверджуєте своє ізначальне образування. Скажіть, будь ласка, а де ж взяти дублікат свідоцтва про народження? Тоже в ЗАГСі, по місту рождення, по місту жительства, по місту рождення ви туди. Просто я это делала до войны. Мне сложно сказать, как это сейчас проходит. Ну, как минимум, можете туда позвонить или написать, и они вам подскажут. Як поміняти землю Хессен на Саксонію, коли при цьому маєш 24 параграф? Я думаю, що ви зараз не можете поміняти землю за 24 параграфом. Ви можете у Хессені далі навчатися, німецьку вчити, але можете подавати свій антраг у Саксонію, але я не знаю, як ви далі це будете вирішувати з вашим джоб-центром, чи буде джоб-центр Хесена вам робити переклади та оплачувати іспити в іншій землі. Це складне питання, не знаю. Ви маєте право подати антрах в іншу землю, якщо ви отримаєте в Саксонії, наприклад, Einstellungszusage, але я не знаю лише, як ви це... Якщо ви самостійно зможете це все оплатити, це одно. Так, ви вільна людина, ви маєте право, але якщо ви залежите від соціальної допомоги джоб-центру Хесена, це, напевно, буде складно, вони не будуть оплачувати вам іспити в іншій землі. А як зараз поміняти місце проживання з однієї землі на іншу, це, мабуть, вам треба звернутися до Ausländer Behörde. Є можливість працювати за іншою спеціальністю, якщо є робоче місце. Наприклад, так, ви можете починати в Німеччині буквально з нуля. Якщо ви були в Україні кардіологом, ви можете і ангіологом, ви можете навіть і гінекологом, ким, де знайдете місце, де вас візьмуть, будь ласка, немає ніяких обмежень. Звісно, у шеф-арста, з котрим ви будете проходити співбесіду, можуть виникнути питання, чому ви дуже кардинально міняєте свій фах, але навіть у цьому випадку, якщо ви можете це добре обґрунтувати, що ось ви там, у вас було вигорання, ви там, вам це не подобалося, і ви зрозуміли, що ви завжди мріяли бути офтальмологом замість гастроентеролога, добре. Якщо вас візьмуть на це місце, ви маєте таке право. Я так зрозумів, що шлях до фахарцу може бути не обов'язково 5-6 років. Можете визнати фахарцем після рівня еквівалентності, так чи ні? Так,
Є така опція, якщо ви пройшли Gutachten, цей Gleichwertigkeitsprüfung, і отримали таким чином апробацію, то ви потім можете подати до Ärztekammer, до нас, до лікарняної палати, знову усі ваші характеристики, трудову книжку і так далі, на те, щоб вже працівники лікарняної палати це все продивилися та сказали, що з вашого досвіду можна тут зарахувати до вашого Weiterbildunga. На жаль, наскільки мені відомо, в Саксонії майже ніколи не бувало такого, щоб визнали повністю фахарцтом. Але якусь частину Weiterbildunga вам можуть залікувати. Можливо, вам тоді прийдеться на дофахарцта працювати та навчатися не 5 років, а 2 чи 3. Як підтверджувати науковий ступінь? Так, це потрібно робити, це ви можете зробити. Це не так складно, але це вже робиться потім, після того, як ви отримали Berufserlaubnis або апробацію, коли ви стали членом лікарняної палати Саксонії, ви тоді будете надавати про себе всю інформацію, як майбутній член палати, і тоді ви просто надаєте свій переклад вашої цього диплому, корочки, що ви кандидат медичних наук, і потім вже це роблять співробітники палати, вони вам підтверджують ваш науковий ступінь. Ви можете назватися як доктор, але без мед, просто доктор, і в скобочках повинна бути вказана установа, де ви отримували свою ступінь. Якщо трудова книга втрачена, чи можливо замість неї подати довідку з додатку «Дія» Пенсійного фонду України? Я думаю, що все можливо. Які у вас є опції, ви користуєтеся усім. Також тут у цьому випадку, я зрозуміла, на яке питання відповідаю, ще раз зачитаю. Якщо трудова книжка втрачена, чи можливо подати замість неї довідку з додатку «Дія» Пенсійного фонду України? Тобто, якщо ваша втрачена трудова книжка, по-перше, в самій заяві ви це описуєте, і описуєте, які документи ви надсилаєте замість неї. Також, я думаю, що має значення саме у цьому випадку взяти ще ці дуже-дуже детальні, гарні характеристики з усіх місць праці замість вашої трудової книжки. Мій сертифікат спеціаліста закінчується у лютому 2024 року. Продовжити його зараз не можу. Нічого страшного, поки що це не має ніякого значення. Важливішим є те, що у сертифікаті спеціаліста написан ваш фах, написано, за якою інтернатурою ви проходили навчання, і що ви маєте право працювати як лікар в Україні. Те, що він закінчиться, нічого страшного. Чи є зразок довідки з місця роботи? Чи можна на за рахунок переліку відділень, яких працювали, закрити недоліки при зрівнянні дипломів? Так, можна. Тому ці довідки мають таке велике значення. В мене немає, на жаль, зразка. За цим зразком я раджу звернутися до Олексія Українського. Я так думаю, що багато з вас його знають. Це лікар-анестезіолог з Берліну, котрий керує дуже багатьма чатами для лікарів з України у Німеччині. І він проводив також якісь там вебінари стосовно цих характеристик, і в нього є ці зразки. Напишіть йому або в чатах це питання задайте. Потрібно надавати учбовий план з університету за 6 років навчання та інтернатури разом. Ні, ви повинні надати, так, ви повинні із університету, із інтернатури надати план. Чи є дійсний антрах? Так, якщо ви подавали антрах вже там в червні і його прийняли, добре. Немає ніяких суттєвих змін, є лише зміна у тому, що вони написали, що на учбову книгу, на навчальний план не потрібно ставити апостиль. Ну і трішки там ще змінили опис у додатку до антрагу. Але якщо ви скачали, ну, тоді подавали в квітні, о, червні, то нічого страшного. Як має виглядати характеристика з місця роботи? І чи підходить з приватної клініки, якщо працювала паралельно в державній та приватній? В мене немає загально прийнятого зразка. Ще раз раджу звернутися до, по-перше, колег
котрі вже це подавали, в чатах питати, хто вже подавав таку характеристику, щоб, мабуть, вони поділилися своїм зразком, а також зразок, котрий має Олексій Український цих характеристик. І так, ви беріть характеристики із приватної клініки, із державної, з усіх місць, де ви працювали. А, дякую. Тут Іван Крисюк посилання відправив щодо, де ви отримуєте свідоцтво про народження. Чи потрібно подавати переклад документів з категорії чи тільки сертифікат спеціаліста? Ні, з категорії також потрібно. Це не буде мати... Ну, потрібно. Усі документи, котрі підтверджують вашу працю лікарем з України, має сенс подавати. Трудову книгу потрібно тільки перекласти у присяжного перекладача, а постіль не треба ставити на трудову книжку. Чи обов'язково мати анштельцузаг з лікарні, чи його можна отримати в приватному праксисі? Так, в праксисі також, я думаю, що можна отримати анштельцузаг, не обов'язково лише з лікарні. З будь-якого місця, де ви у майбутньому можете працювати як лікар. Все, усі питання? Добре. Чи є ще питання? Чи вже немає? Werden wir dann diese Aufnahme von gesprächlich verschicken? Так, ми потім можемо надіслати вам запис цієї зустрічі. Так. Ще раз лише моє прохання, так як це посилання, воно було розміщено не лише через нашу базу даних по імейлах, але ще у чатах, в Телеграмі, будь ласка, якщо ви вперше зіткнулися зі мною та з лікарняною палатою, надішліть мені ще раз ваш електронний лист за моїм цим foreigndocs.like.de з інформацією про себе, де ви мешкаєте, ваш фах, ну, щоб я вас внесла до своєї бази даних, тому що в нас ще, мабуть, будуть якісь фаренштальтунги, і я зможу вам цю інформацію надіслати. Тоді я також дякую вам усім, що ви приєдналися сьогодні до нашої онлайн-зустрічі. Дуже сподіваюся, що це було корисно. І пам'ятайте, що у вас є можливість потім ще раз до мене зателефонувати або написати, та ми обговоримо конкретно вашу ситуацію, і я буду намагатися відповідати конкретно вже на ваші запитання стосовно вашого індивідуального там стану. Німецький колега. Німецький колега прочитав. Так, ну тоді dann also schon alle bedanken sich, dann können wir fragen, ob es andere Themen gibt, die man auch online mal besprechen sollte in einer anderen Veranstaltung. Zum Beispiel also hier Einstieg. Also wir machen noch eine Veranstaltung online? Können wir ja machen, in zwei Wochen. Okay. Так, ще як пропозиція для тих, хто ще тут нас слухає, ми можемо, якщо є таке бажання, через 1-2 тижні зробити ще одну онлайн-зустріч і, наприклад, ще раз обговорити деякі питання щодо Bewerbungsprozess, співбесіди з так, як проходити, як ви розсилаєте свої бевербинги, як проходить співбесіда, можливо, ще якісь питання, якщо будуть стосовно працевлаштування, як це все виглядає. О, що працюють? Ой. Що це? Чат. Так, цікаво, було б супер, добре, про співбесіди. Так, я
Можемо тоді зробити, і я можу. Так, ми будемо намагатися робити такі зустрічі. Онлайн формат функціонує добре. Тоді так і залишайтеся тоді на зв'язку. Ще раз, хто не від мене не отримував напряму листа електронного, будь ласка, продублюйте свою інформацію мені. Я вас додам до своєї бази даних та шлю вам вже тоді запрошення до наступного заходу. Ну, ми спробуємо так, можливо, наступний раз наступного разу зустрінемося не зранку в понеділок, а в інший час. Тоді так, я з вами зараз вже знову прощаюсь. Дякую вам усім, хто був на зв'язку. Дякую за ваші запитання. Цю доповідь я вам надішлю. І до нових зустрічей, до нових зустріч. На все добре. Тоді до побачення.